Троє молодих хлопців кілька діб наганяли страху на всю Полтаву. За цей час пограбували майже два десятки людей. Нападали головно на жінок. Жертвами не панькалися. Як мати на горілку та заїдок, товариство молодиків і не працювати. Це питання друзі вирішили просто. Пішли грабувати. Ірина – одна з жертв спритників. На неї напали, коли поверталися з крамниці. Підійшли, один держав за горло і за носа, перекривають дихання, а второй забирав речі. Отямитися від нападу їй допомогли перехожі, молодики вже і слід запав. А йшла пара, і молодий чоловік визвав міліцію. Вони вбіжали. Так само, як Ірину, пограбували ще півтора десятки людей. З-поміж них лише один чоловік, усі інші представниці слабкої статі. Діє стійка злочинна група, яка скоює дані пограбування. Тому що всі потерпілі описували прикмети одних і тих же самих злочинців. Зухвалість нападів дивувала навіть міліціянтів. Мабуть, діють досвідчені відчайдухи, припускали вартові ладу. Як грабували чоловіка, нанесли йому дуже багато тілесних ушкоджень. Коли ж банду затримали, здивувалися, це були зовсім молоді хлопці. Найстаршому 21 рік, найменшому лише 18. Та попри це, поробки мають чималий кримінальний багаж. Всі особи неодноразово судимі. Вийшли з-під збавлення волі, умовно достроково, в березні місяці. Хлопці розповідають, планів не складали, діяли інтуїтивно. Ми практично не вибирали, ми подивилися так вокруг, ну мало людей. Або є люди, ну далеко дуже сильно, що поки добіжуть, ми успіємо. А ось роль була в кожного своя. Перший душив, другий оббирав, третій був на варті. Привласнювали, що дорожче. Телефон забирали, гроші забирали, а остальне викидали. Нині полтавці можуть спати спокійно. Банда молодих покидьків у слідчому ізоляторі. Їм загрожує до 6 років ув'язнення. Олена Ткаченко, Олександр Петрушко, НТН. В Одесі спіймали серійного грабіжника. 19-річний парубок нахабно виривав сумки в людей і тікав. Молодика вдалося затримати, коли постраждала жінка впізнала його на одному зі знімків осіб, котрі раніше скоювали такі злочини. Проти хлопця порушили кримінальну справу. Як з'ясували, на його карбі є ще пограбування. Загрожує нападнику від 4 до 5 років позбавлення волі. Я при цьому наніс чоловіку два удари з ладошок по лицю і здернув з нього сумку. Ну, услышав, що... Був крик «Стой!», я испугался, побежал к дому. Ближе к дому я уменьшил шаг, начал просто идти, уже не бежать. Впоследствии сотрудниками милиции было установлено местонахождение данного парня, и он был задержан за городом Одессы, где проживал и скрывался от сотрудников милиции за совершение аналогичных преступлений. Горщиком по голові дістав грабіжник на Миколаївщині. Чоловік удерся вночі до оселі пенсіонерів, щоб пограбувати, та йому завадили. Як про це в наступному сюжеті. Було проти ночі, старенькі в цій хаті вже засинали. Микола Іванович згадує, добряче поринув у царство Морфея. Коли чую, жінка гукає, Коля, я чую, а проснутися не можу. Вдома в дружині стало зле, бо вона щойно після складної операції дітрушив туди, де стогнала баба, побачив її і ще чоловіка в масті. Як я заходжу, він сидить на неї, давить тут його на груди її колінами. Старенький одразу скумекав, її хочуть обікрасти, можливо, і вбити, мусив боронитися. Бог дає мені стільки сили, такого велетня, я підбираю ноги під себе, перекидаю і нема в мене нічого в руках. Стоїть жінкин горщик. Ось ці всі вмятини, які на ньому, це все зроблено об голову нашого бандита. Після такого рихтування злодій просто знепритомнів. Старенькі його зв'язали і пішли до сусідів викликати правоохоронців. Міліцію сообщив сам потерпівший. Міліціянти з'ясували всі деталі пригоди. Зловмисник заліз до оселі через вікно, до оборудки готувався, купив маску, ножа та рулон скотчу. Хотів нишком обікрасти пенсіонерів, та на такий опір не чекав. Заліз в дом, деньги іскав, дід пробив. Нині він у нейрохірургічному відділі лікарні під пильним оком міліціянтів. Вартові ладу дивуються, навіщо чоловікові було скоювати злочин. По меркам нинішнього часу, обезпечений роботою, отримує ежемесячну зарплату, роботою. Ну, тобто, острої необхідності совершати розбойне нападіння не було. Ну, тим не менше, таким образом вирішив бюджет свій, своєї сім'ї поповняти. Та затриманий має власне пояснення. Кредити. Какой кредит? У меня три кредита.
Хто нині віддаватиме позику, невідомо, адже Горе Крадієві загрожує років із 10 ув'язнення. Олена Ткаченко, Владислав Гнатенко, НТН. Небезпечний вилов з Чорного моря витягають не тільки рибу, а й артилерійські набої. Так, вони в ряди годи потрапляють до неводів очаківських рибалок. Тому, коли чоловіки знову побачили небезпечне залізяче, не здивувалися, набої обережно склали, відвезли на берег та передали вибухотехнікам МНС. Смотрю, що таке мені пішло, нівод пішов туго. Я звернув на це діло увагу, і бригада у мене. На это дело, что тяжело пошло. Вот. Мы начали подтягивать, к берегу потянули. Смотрим, там 8 этих артиллерийских снарядов. Ну, я скажу, что за этот период, который я нахожусь здесь, ну, где-то лет 15, вот, мы находили раза 3-4, о чем сообщали в МЧС. На цьому вже позавершено. Я з вами прощаюся.